Знімаєш? Звичайно. А вже ж це непризнаний чемпіон Берегівського району. Хорватська. Ох ти! Фу! Дайте йому красну карточку. Дискваліфікація. Хто придумав ці правила? Що тут скажеш на весь цьому? В якому розумінні? Ні, що ти знаєш? Що тут на це скажеш? Ну що ти на це скажеш? За начало нового проєкту, дійсно, нема такого проєкту, який не можеш завалити. Нема. Якщо є хороший проєктний менеджер. Як мені подобалося у Muppet Show, ніщо не зрівняється з настоящим балетом. Так, тим більше ця фігня. Тим паче ця фігня. А от самі завзяті гравці. Тут на запасної скамейки готуються монстри. Розмінаються красні. Не переворачує, ніхто не переворачується. Як не переворачується? Береш? Я тобі редактор скину, будеш переворачувати. Навіть цей Windows. Здесь запасной игроков. Я не могу готовиться к рассвету.